Так, значить, дивись, я тоді вилітаю в Донецьк через Дніпро і заїжджаю в цю міську лікарню. Ти кажеш, зустрітись треба, да? Погано почув. Зустрітись треба, да? Що там в двох словах, яка тема розговору в нас? Тема розговору, я тобі розкажу, що робиться в 56-й. Як вони тупо відправляють на м'ясо без печаті, без підписів. Я коли почав требувати, я приїхав туди, мені зразу говорили, ви на передову на ноль не попадаєте, недільки дві, буде трохи заняття, трохи то сьо. В оконцовці я почав добиватися за записі в воєнному білеті за печаті. Мені сказали, що печать ставиться, коли ти увольняєшся з армії. Я говорю, покажи мені такий закон. Наскільки я знаю, коли мене беруть на військову службу, хто підписує номер приказу, ставить свою під число, номер приказу і ставиться печать. А коли я звільнюю, ставиться друга печать. Я Це записав. камбриг чи комбат хто? Там ротні, взводні, старшини, сержанти, в общем, Я не і можу понять, у вас що там вообще 56-ту бригаду закатують в асфальт ці гандони? якщо чесно, то да. І оце я почав добиватися, і через півчаса я вже був не на нулю, а на мінусі. Єбать. Я поняв. Все, добре, давай тоді я їду по своїм поточкам, І так само привозять, Олексій, я тобі чесно скажу, група 10 чоловік виїжджає, з групи вертається чоловіка два. І по-перше, ні взводний, ні ротний, ні один сержант на виїзд не виїжджає, який роками там знаходиться, знає позиції, знає все. Тупо першому попавшому рацію дають. Людина вчора з воєнкомата, сьогодні вона вже на нулю, йому дають рацію, ти старшої групи. Ну як це так? Як це так? А вони сидять, жопи гріють на 10, 15, 20 кілометрах, да? В тилу десь там. Вони сидять кілометрів за 20 від того всього. І причому сидять всі вже на готових торбах. Тобто, якщо конкретний прорив якийсь, вони зразу вони кидають всіх і самі тікають. От суки. От це по-перше, а по-друге, я приїхав, я вклав гроші в форму, наколінники, ну, в общем, усе, спальники, каремати, все. Я виїхав на позицію, я приїжджаю, мої всі речі загружені. Питаю, де мої речі, а буде у нас евакуація, потім розберемося. Я кажу, люди, добре, подивіться на мене, я приїхав в одній футболочці, після дощу, після... Їм що, мало свого, вони ще й ваше крадуть, гандони? Він мотивує тим, що загрузили того, що може бути евакуація. Я кажу, добре, я приїхав зараз з позиції, я хочу перевдягнутися в чисте. Кажи, спасіба, що ти ще в штанах і в футболці стоїш. А я стою весь мокрий і в болоті після окопів. Слушай, вони кончені там, вони, ну, ублюдки, або вони дійсно там ФСБшники одні сидять у вас? Олексій, я не знаю, хто там сидить. Розумієш, коли кажу, дай номер телефона, для чого він тобі треба? От гандони. Хорошо, я почув, я прийняв плюс. Я тоді лечу до пацанів через ваш госпіталь. Добре, дякую, Олексій. Заїдеш тут, я ж кажу, хто не боїться, вони будуть говорити. Хто боїться, ну, я... Хлопці, ну я ж не боюся, дивись, ти ж розумієш, що вже бачиш, наскільки я свою жопу підставляю. Мені посрать. Ми все одно прорвемо цю інформаційну блокаду, ми все одно доб'ємося розслідувань і створення військової тимчасової слідчої комісії по цьому всьому безпреділу. Полюбе я це все прогризу, вигризу. Я ж кажу, Олексій, розумієш, я працював, жив в Хорватії. Коли почалася ця єрунда, я приїхав, я пішов добровольцем. Ну не для того, да, щоб тебе чуєш, ладно, рашисти знищували, ну щоб ще свої, ну це вже. Ти розумієш, мені 47 років стоїть сержантик, який не виїжджає на ці позиції 20 там не знаю з чимось років. І воно ще ти до мене не тикай, бо зараз будеш віджиматися. Во время війни. Це він мені таке говорить. Слухай, ти знаєш, мені так хочеться попасти вже в ту армію, мене ж то таки ж, ну, виписали мені повістку, понімаєш? Ну вони ж прекрасно понімають, якщо я туди перший день попаду, другий день вони в мене будуть віджиматися. Ладно, це довгий розговор, все, я тебе почув, я прийняв, я записав, чекайте буду. Добренько, дякую, Олексій. Тримайтесь, хлопці, обняв.